Окей, старт, газ. Та ще один секретний рецепт, про який я розкажу останнім. Спочатку подумав, що це якийсь пранк. Не перемикай, щоб дізнатись. Тепер давайте подивимось, як ці рецепти працюють на практиці. «70 мл» і ділите їх на вливання. Попередньо аруємо каву, щоб наситити її киснем. Вона дуже добре розкрилась у сенсі кислотності та солодкості. Привіт! Сьогодні поговоримо про одну із найцікавіших тем у світі фільтр кави. Як один і той самий V60 може давати різний результат, залежно від рецептів. У цьому відео ми порівняємо три методи заварювання. Рецепт Тацука Цує, рецепт Джеймса Хоффмана, а також рецепт, який ми використовуємо у себе щодня на барі. Та ще один секретний рецепт, про який я розкажу останнім. Не перемикай, щоб дізнатись. Основна ідея цього відео – показати, що V60 не має одного правильного способу приготування. Це інструмент для експериментів. Якщо ви готуєте каву вдома або працюєте бариста, різні рецепти допомагають по-різному розкрити каву. Чому саме ці дві особистості? Тацука Цує – японський бариста, який у 2016 році виграв World Brewers Cup і став відомим завдяки своєму методу 4х6. Його підхід базується на простій ідеї. Перші 40% води формують солодкість та кислотність, а останні 60% впливають на тіло напою. Завдяки цьому бариста може контролювати баланс чашки. Саме тому цей рецепт став дуже популярним як серед професіоналів, так і серед людей, які готують каву вдома. Другий автор – Джеймс Хоффман. Це чемпіон світу серед бариста, автор книг про каву і один із найвідоміших популяризаторів кавової культури у світі. Його рецепт часто використовують як базовий стандарт для заварювання фільтр кави. Чому я обрав саме ці рецепти? Тому що вони демонструють два різних підходи для заварювання V60. Цує працює зі структурою заливів і керує смаковим балансом через послідовність води. Хоффман, навпаки, фокусується на стабільності та рівномірній екстракції. А третій рецепт – це той, який ми використовуємо на барі, тому що він показав себе найстабільнішим у реальній роботі з гостями. Тепер коротко про самі рецепти. Рецепт Тацука Цує – це 4х6, і ми будемо брати 18 грам кави і 300 мл води з температурою 94 градуси. Рецепт Джеймса Хоффмана – це буде 300 грамів кави, 500 мл води з температурою 98 градусів. Наш барний рецепт – 16 грам кави, 250 мл води з температурою від 92 до 96 градусів. Тепер давайте подивимось, як ці рецепти працюють на практиці. Почнемо з методу Тацука Цує. Беремо сервер, класичну вешечку, паперовий фільтрик і заздалегідь змачуємо його і прогріваємо вешечку. Як я і казав, беремо 18 грам свіжозмеленої кави і ділимо рецепт за методом 4х6, тобто 40% і 60%. Перші 40% це буде 60 мл блумінгу і останні 60% це класичне вливання. 40% із 300 мл це буде 120 мл води. Тому починаємо. Вливання до 60 мл. Чекаємо десь до 35-40 секунди і буде наступне вливання. Вливаємо друге вливання до 120 мл. Цує натякає на тому, що вливати воду потрібно тільки тоді, коли вся вода пройде через кавову таблетку. Тому ми чекаємо, поки вода протече. Це буде десь хвилина 10, хвилина 15. І вливаємо 60%. 60% ми ділимо на 3 етапи. Саме я взяв 3 етапи, тому що для мене така тільність буде краще за все розкриватися у цьому зерні. Якщо ви бажаєте більш легку каву, можна ділити на 2 етапи. Якщо ви бажаєте більш насиченішу, можна на 3-4 ділити. Тобто ви берете останні 180 мл і ділите їх на вливання по 30, 60 і так далі. Знову чекаємо, поки вода протече. Я заливаю ще 2 вливання і потім ми куштуємо.
Так, водичка дотекла і я вливаю друге вливання. Тож, час екстракції завершився. Ми можемо знімати наш девайс і перейти до дегустації. Попередньо аеруємо каву, щоб наситити її киснем. І переливаємо в тому, що ми будемо пити. Як для кави, якою я брав, миту Ефіопії, вона дуже добре розкрилась у сенсі кислотності та солодкості. Для неї я хотів більше тіла, тому я зробив 3 вливання на цих 60%. Вона вийшла класичною, без гіркоти, пустоти, класна, солодка, з легкою кислотністю щільна кава. Далі, рецепт Джеймса Хоффмана. Тут акцент на рівномірному насиченні кавового шару водою. Великий блум допомагає каві дегазуватись, а подальші заливання забезпечують стабільну екстракцію. Такий рецепт зазвичай дає дуже збалансовану чашку, де кислотність, солодкість і тіло знаходяться у гармонії. Тому перейдемо. Беремо, як зазвичай, сервер, вешку, паперовий фільтр, змочуємо його водою. Перше, коли я почув про цей метод приготування, спочатку подумав, що це якийсь пранк. Зараз зрозумієте, про що я маю на увазі. Тут береться 30 грам кави. Начебто варимо просто фільтр кави якусь через вешку. Далі розрівнюємо і посередині робимо ось таку ямочку. Хоффман каже, що це забезпечує рівномірну екстракцію по всій таблиці. Так, таримо ваги і починаємо вливати. Як це буде проходити? Спочатку буде блумінг 60 мл, потім ми каву перемішаємо. Після цього ми зальємо до 300 мл воду з температурою 98 градусів. Після цього, як трішки вода стече, ми дольємо останні 200 мл до 500 і ще трохи потім розмішаємо і будемо насолоджуватись, дивитися, як протікає вешка. Тому почнемо. Вливаємо перші 60 мл. І одразу перемішуємо кавову таблетку. Чекаємо, поки дегазується кава до 45 секунд. Робимо друге вливання, щоб до хвилини 10 встигли залити води до 300 мл. Вода трохи протікає, після чого там десь сантиметр 2 вона протече, ми дольємо ще 200 мл. Поперед цим ми ще раз перемішаємо ось такими круговими рухами. І починаємо заливати останню воду. І останнє вливання потрібно робити менш інтенсивніше, ніж перше та друге. Якщо у вас буде повна вешка кави, то ви все правильно зробили. Вода ще раз трохи протече, і потім після цього ми беремо ложку і перемішаємо його по стінкам В60. Щоб та кава, яка прилипла до стінок, змогла контактувати з водою та екстрагувати усі смаково-ароматичні властивості. Все, залишається тільки чекати, поки кавуся протече. Так, все, наша вишечка приготувалася, можемо знімати наш девайс. Насичуємо каву киснем і проливаємо в тару, якою буде коштувати. В неї менше кислотності, менше солодкості, менш щільна кава, але вона така більш питка. Сама класична кава, яку можна випити, прийти в кав'ярню, замовити фільтр, і ви можете випити дуже схоже на це. Тож перейдемо до третього методу заварювання, класичний варіант бариста, який використовують саме в нашій кав'ярні. Сервер, вешка, паперовий фільтр. Засипаємо нашу Ефіопію, 16 грам на 250 мл води. Перший етап – це блумінг. Чекаємо до 35 секунд і потім вливаємо другий етап. Далі вливаємо до 150 мл. Чекаємо до хвилини 10, хвилини 15 і вливаємо останню частину. І останнє вливання до 250 мл. Все, чекаємо, поки вода протіче через каву, екстрагується. Час зварення десь 2.30-2.40. Все, завершили. Наша водичка вся протекла. Знімаємо девайс. І, як зазвичай, аеруємо нашу каву, щоб вона смакувала ще краще. Поки я чекаю, коли вона охолоне, там внизу є підписатись, натиснути лайк. Зробіть це. В міру кислотна, в міру солодка, я би сказав, що вона виражає більшу кислотність, ніж солодкість. Стабільна, класна кава, класна Ефіопія.
Пам'ятаєте, я казав про четвертий секретний метод заварювання? Тому це він. Чули щось про Файлерштейна? В секретних матеріалах було знайдено секретний, суперсекретний метод заварювання V60. Так, якщо не вірите мені, можете загуглити. А поки гуглите, я розповім, що це таке. Ми беремо 24 грами кави на 360 мл води. І потім за допомогою 3 вливань ми заварюємо нашу кавусю. Тож, беремо сервер, вебко, паперовий фільтр. Температура повинна бути 95 градусів. Засипаємо та робимо вороночку по центру нашої кавової таблеточки. І робимо перше вливання на 60 мл. Чекаємо, поки проходить блумінг, і на 35 секунді починаємо вливати. Ідея цього рецепту заключається в тому, що на хвилині 10 та на хвилині 45 ми повинні заливати наступні етапи. Так, на хвилині 10 ми доливаємо до 200 мл. І на хвилині 45 зальємо ще 100 мл до 300. Після чого будемо чекати, поки екстрагується наша кава. Ми знімаємо наш девайс, кава вся екстрагувалась. Найкрутіша частина заварювання кави – це дегустації. Класичний варіант кави, нічого такого великої різниці тут немає. Баланс кислотності і солодкості присутній. По тілу я б сказав, що воно більш середньо щільності від класичного варіанту. Тому що я хочу сказати, головна ідея цього відео – це експерименти. Якщо ви готуєте каву вдома або працюєте бариста, не бійтесь пробувати різні рецепти, змінювати помел, температуру або структуру заливання. Саме так формується розуміння кави і розвивається смак. Якщо вам сподобалось це відео, спробуйте ці 4 рецепти вдома і напишіть в коментарях, який варіант вам більше сподобався. А якщо ви хочете більше таких порівнянь і експериментів, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступному відео.